31 апреля у Мукачівському драматичному театрі пройшло перше засідання редакційної колегії єдинственного на Подкарпатті русинського журнала «Отцюзнина». Фундатором цього мас-медійного видання є председатель Краєвого общества імені Олександра Духновича Юрій Продан із Сивлюша. На засідання були покликані дописувачі журнала Іван Ситар, Михаїл Чеківдя, Володимир Новак, Володимир Рожко, Леся Адамова-Стецович, коректор журнала Анна Мигела, шеф-редактор журнала Юрій Шипович. Модератором дійства виступив Юрій Продан. Далі пряма бесіда. Далі хочу інформувати, що товариством Духновича подано одного нашого колегу, фактично власника журнала, Михайла Чупрана, на премію Світової Ради Турока Гетеша. Рекомендуємо, як там розгляне вже Світова Рада, але я думаю, Михайло Чупран має тут авторитет, заслужений і дійсно дуже популярний, особливо в регіонах Хуст, Валява, Виноградово, Іршава. Ушла тепер її збірочка. Збірочка називається «Перегортаючи сторінки щоденника». Вчора в адмінбудинку Полянської була презентація цієї книжки. Наскільки був фурор, ну і якраз найбільшу таку родзинку, ізюминку цього дійства було те, що Олеся вчора стала почесним громадянином Полянської ОТГ. Коли прочитала про її музику, так ніхто ще не написав про музику, як написала вона. Якось так пишуть, знаєте, як кожен поет хоче якось прославити свою музику. Але вона настільки оригінально повіла то, що я відкрила собі в очі і думав собі, починав її, як кажуть, доводити то вірші, що був не бойовик, був віршівний. Леся пише не по-русинськи, пише на по-українськи і по-русинськи. Але то, що вона на генному рівні видно почувствувала, що треба писати і по-русинськи. І я її за це дуже-дуже ціню. Славити Господа Бога тому, що задумав, то зробив. Розумієте, ну, як вам сказати, Шевченко, мені колись закидували, що ти все взяв, каже, за Шевченка, ми русини проти нього. Ви, каже, проти Шевченка? Хто, котрий писав, що золюються в одну ріку Слов'янські ріки, то це віддільний вопрос, про це не буду говорити. Я десь щось і сам пишу, щось Юрій Юрійович бере од дня, але я ударився в переклади по одній простій причині. Я би хотів по мірі своїх слабих сил, бо я вчитель математики, не боряти, я заслужений вчитель України, я би хотів показати могущество нашого язика. Невероятное могущество нашого язика. Ну що хочу вам повісти? Журнал наш. Переоцінити ваше значення, Юрій Юрійович, тяжко. Розумієте, ви ті, котрі б'єте колокол і не даєте нам, руснакам, забити коми такі, бо ви, Анна Михайлівна, так уїдливо зазвідали, бо якимись словарями користуєте, кажу, син, я пам'ятав свою рудну бесіду, я ще вродив русином, розумієте, і все для мене головний словар, а за словарі я ще хапнув туди, кіця сумнівало. А прийдіть до нього дому, я вам указую, що в мене десятки словарів. Величезний і внесок у нашу поезію, і пропагацію русинської бесіди. Я кажу, я пишу не про премії, а пишу про Цимбалову. Виникла ідея написання, створення цього журналу. Як попали мені пару разів у руки журнали «Голос Русина», я їх полистав на 12, 18, на 20 сторінках. Був інформативний матеріал, і потім попали журнали «Руснак», мені в руки словацькі. І виникло, а чого би нам не створити? А якби на голому місці тяжко створити. І мені треба було раз подумати, кого б мене міг піддержати. Я переговорив із приватним підприємством Володимиром Михайловичем Драгуном. Він готовий був піддержати на випуск 4 номерів фінансово.
От випускник 4 номерів тиражом 500 екземплярів. Далі виникла необхідність просто знайти редактора. Вже був готовий редактор, фактично, бо він був в голосі Русина Юрій Шипович. Ми з ним переговорили, він підтримав мою ідею. На засіданні товариства Духновича затвердили і коректора, упорядника русинської мови Ганну Мегеру. І фактично колектив був створений. Почали шукати дописи, авторів і так далі. Створювати як із обложки, як із тематики, як із розділів, яких буде цей журнал робити. Ми випустили 2 пілотні проекти, на журнала сподобалося. І вирішили тоді вже робити його журналом для всіх. Підписка, не лише як роздачний матеріал, а от подарунковий матеріал. А так, щоб кожен русин, який має бажання читати русинську літературу, русинську белетристику, міг дістати по журналу. Ми заключили договір з Укрпоштою і почали випускати журнал. 2017 рік пройшов нормально, а ще краще, але 4-й номер у нас вже не вийшов. За наші рахунки знову потрібна була допомога спонсора. Знову Володимир Михайлович нас підтримав. І на 2018 рік вже на 50% збільшилася кількість підписчиків. Журнал розвивається, журнал є, живе. На кожній обкладинці ми кладемо пам'ятники архітектури нашої, точніше пам'ятники наших скульптур різні. І в той же час пропагуємо десь професії наших громадян. То вівчарство, то винороб, то мінеральна вода. Пам'ятники різні є. І нашу культуру. Обов'язково беремо інтерв'ю, обов'язково пропагуємо наших малярів, поетів, відшуковуємо нові молоді таланти. Багато у нас молоді друкується, які починають писати по-русинськи. І підтримуємо, і підтримуватиме далі наших молодих авторів. З історії, бо нам треба ще попрацювати, нам треба мало сильніших іще авторів десь професорського, викладацького складу, щоб історію давали нашу гідну. Але в цілому журнал живе, працює і буде далі працювати. По суті, це були перші збори дописувачів, яких ми планували збирати давно. Уже має вийти на днях 8-й номер журнала, або дописувачу чомусь ми зібрали тепер перший раз. На зачатку, правда, Юрій Продан, голова общества Духновича, збирав людей, або фактично там дуже тяжко було обговорювати формат журнала, лінгвістичні якісь норми, тому що приходило дуже много людей, фактично, які не мали до того ніякого відношення, або вони чомусь хотіли майбутнє говорити. А тепер 8-й номер вже приходив і ми, обговорюючи із дописувачами у телефонній бесіді постійно то, що се мінять, маючи якісь претензії часто від хлопців, не дописувачу, а і підписчику журналу, бо фактично журнал вже є за гроші підписчику, то ми вирішили, що все-таки дописувачу треба збирати тих людей, які роблять слово, тих людей, які заінтересовані у тому, щоб журнал функував і щоб він постійно ставав ліпшим. І ми їх зібрали. Я сам дуже радий, тому що, по-перше, дійсно таку родзинку, ізюминку нинішніх збору стало то, що із Чехії зборна на наші збори прийшла Леся Адамова-Стецович. Вчора на її малої отчизні у Поляні була презентація її книжки сторінками щоденника, і вона фактично
тут повіла, що вона видить збоку. Якраз чоловік, який не живе на Подкарпаттю, який не заангажований, який не сидить у всіх політичних проблемах, як вона видить збоку, щоб наше слово жило. І після того много дописувачів, це і Володимир Новак, і Іван Ситар, і Володимир Рожко повіли своє слово по поводу журнала. І бесіда дійсно була конструктивна, тому що Анна Мегела вносила такий, якісь лінгвістичні правки, тому що граматика Мегели, яка є вже пару років, і сама авторка признає, що десь в якійсь мірі її треба міняти. Ми прислуховуємося і до думки якраз представників Пряшівського університету, ті, хто там роблять із русинським словом, тому що там функує вже много років Інститут русинського язика і культури, і якраз тут низка і їх рекомендацій, і то, що у нас вже вмальовується, це в якійсь мірі почало доходити до якогось логічного висновка, можливо вже по суті до щось повісти конкретне. Далі, що можу повісти, дійсно низька радость така, тому що у нас йде 28 апреля, у нас буде шоровий фестиваль русинської культури, де і русина в Мукачеві, і претендентом, лауреатом цього фестивалю премії імені Івана Петруція був удвинутий якраз іменно дописувачами, тими людьми, які роблять тут у журналі, Володимир Рожко. Чоловік, який фактично в останній час майпродуктивний в цьому плані. Це чоловік, який жує російським словом. Завкафедру на біофаці, у прошлому декан біологічного факультету УЖНУ, чоловік, який душов із своїм словом, душов із своїм народом, душов із свою культуру. І що іменно він став лауреатом, при тому він це відказував. Це для нас дуже великий плюс. Другий претендент Іван Ситар, чоловік, який тепер зробив перевод товмаству на російський язик творів Шевченка, учивши, що Рожко стає лауреатом, фактично відказався від того, щоб стати ще одним кандидатом. Вони земляки обоє з Кальника, і це дуже було приємно іменно нам, людям, які сиділи, що хлопці самі дійшли до якогось общого знаменника. Основуємо опять українське слово. І думав, що цей формат, у якому тепер почали робити хлопці, збирати дописувачу і обговорювати якраз звідання ті, що пов'язані з журналом, буде функувати і надалі. Після кожного журнала не договорено, будемо збирати дописувачів і будемо обговорювати ті питання, які пов'язані з усім. Це і обложка, це і тексти, це і колонки, і само собою лінгвістичні норми, тому що журнал якраз на даний момент є одним із тих чинників, який веде до кодифікації російського язика. Нинішнє засідання взагалі було дуже позитивним, кажу, мене в якоїсь мірі переповнюють емоції. Все-таки по пару лінгвістичних нормах ми все то говорили. Крім того, фонетика, само собою, язик – це живоє бесіда, це живоє якась жива істота, яка постійно розвивається, постійно щось нове обирає, само собою цього ми ніде не можемо дойти. Етимологія без фонетики живої, без цього двигання, без цього руху, вона є мертва. І тому, само собою, то, що низько хлопці придали, дуже було много. Були дискусії, були гойкання, або тим не менше по пару нормах ми сперлися. І тепер там, де щось бігало у журналі, що могло бути і так у статтях, і до чого часто капчаються наші опоненти, низько на цьому була покладена крапка.